Всім привіт! Вітаю вас на каналі NetGames. Ми продовжуємо проходити Batman, Arkham Knight. Вже ми основний сюжет, скажімо так, пройшли. Основне завдання зараз займаємося додатковими. В минулій серії ми спіймали цього полтавського палія і оцього низькорослика пінгвіна. Далі в нас що? Блін, це робити ці вежі? Трохи нудно. В цій серії я пропоную доробити всі штуки-дрюки на тому острові, першому. Там, по-моєму, у нас залишилася одна броньована тачка, пару блокпостів і, ну, щось по мілочі, типу. Нібито. Якщо я не помиляюсь, зараз передивимось. Давай, взлітай. Бец. Оп. Так, один броньовичок, дві міни в підлозі. Ось таке. Танкують. Ще раз. Карта. Так, одна машина, два блокпости і два цих взривних пристрої. Скажемо це так. Ну, пішли. Я думаю, це ця тачка. Ладно. Давай, Бетмобіль, приїжджай. Будемо зараз їздити шукати. Ці дві бомби. Шукай, чувачело. О! Так, не треба цього гаврика допитати. А все, ти помер? Це не добре. Блін, це шукання, якщо чесно. О, знайшов одну міну, прекрасно. Відправляю вірус. А, оце і все? Так, мінус. Де там ще один? Ну це якісь ізічні чуваки. Так. На тобі. Чи вертушки треба розвалювати. Я краще великий заряд збережу на наступну цю штуку. Великий заряд ракет мається на увазі. На наступну міну. Бо їх потім буде багато. Та де вас так багато тут взялося, алло? Ще 9 машин. Так тобі. Так тобі. 4, 3, 2, 1. Де одне останнє? Знову десь забагалась якась машина? Де воно? Ти там сховався, алло? Дурник. Тобто вірусом ти його не можеш задізайблити, і це я мушу робити свою тачку. Дивина. Хорошо. Ось треба ще одну міну знайти. Так, це переїзд на інший острів, ні, мені сюди не треба.
Як ці завдання називаються? Во. Triangulated an APC. Troop numbers indicate you've taken out half the senior brass already. Time to tip the balance in your favor. 400 метрів. Ой-ой-ой. А все, він мертвий. Бляха. Так це інший острів, слухай, я не хочу так. Чому воно мене веде туди, куди мені не треба? Ладно, давай ще раз дивитися. Де оце з мінами? Во. The militia have an explosive in Drescher. Time to defuse it. They'll be fighting back hard to protect their bombs, sir. Ну воно мене знов веде на інший острів. Але я цього не хочу. Я ж тут це не доробив, алло. Так, пригаврики. Трошки впав, ну що ж буває. Ладно, що це буквально трохи тут катаюся, якщо не знаходжу, то все, їдемо далі всі по нормальних завданнях, то це... Чесно, виглядає як дуже пуста трата часу. Взагалі без поняття, де я зараз. А ну я на цьому самому остріві. А чого ти не приближаєш, не віддаляєш? Щоб приблизно я тут не їздив ще. Можемо зараз продивитися. Ой. Ні, нема тут ніхто. Ні тачки тої броньованої, бляха, ні міни. Ось тільки оцей. Прислужник. Ну. О, ось ця тачка, диви. Сідай в Бетмобіль, сідай. Давай, на, бібо. Це трохи нудновато, звісно, але ну що ж. Ви задовбете мене, чогось так багато. Це нормально, що ця машина виїхала на інший острів? Що так повинно бути? Бо я не впевнений, якщо чесно. Вдруг воно мені скаже, що ей, чуєш, а ти не на цьому острові збив цю тачку броньовану. Бах. Не знаю, в мене реально такі слабі ракети в цього Бетмобіля, чи що? Чому так багато разів треба стріляти? Чому він такий швидкий, до речі? На. The militia just
Міни. less than half their number remain. Зараз з цією міною розберемось відразу. Enemy tanks incoming, sir. Enemy spotted at the Botanical Gardens. Це десь 22 точки. Так. Ну, бахаю я знатно, якщо чесно. Ще десь 11 точок. Речі, я так розумію, що в момент, коли я всіх роздовбав, то вони дуже повільно спавнитись починають. Вибачаюсь за дерево. Потім ще одне посадити. Я на це надіюсь. Так. До речі, жодної шкоди не отримав. Ой! Накаркав виходить. Що? The bomb's payload is exposed. I can use the power winch to trigger a controlled explosion. To trigger controlled explosion. It's a nice car, Batman. It's just missing a few racing stripes. Дуже тобі дякую, що ти похвалив мою тачку. Ладно, з цим поки що не будемо розбиратися. Давайте все краще оце робити. I'm going to stop this killer. Investigating the body I found on the rooftop of the Killer Knight. Це має бути цікавіше. Мені здається, ніж це їздити і робити всі такі всякі незрозумілі херні. Оп. Alfred, I found a mutilated body, but this isn't the one Cash told me about. I'm going to try and establish a cause of death. Що робити? Блін, переносна лабораторія. Мені б таку. Можна було підробляти собі на вулиці. Blood tests reveal the cause of death was an overdose of painkillers leading to cardiac arrest. Also, the victim's fingerprints have been burned off with acid. A rather unsavory demise. That's not all. It's as though the subject's DNA has been corrupted somehow. There's insufficient information for me to cross-reference the database. I'll have to use the deep tissue scanner to analyze the body for distinguishing features and determine the victim's identity. Right you are, sir. Для чого тобі це? Кістки. Ну що? На шкірі є якась хрінь. An irregularity on the victim's chest. It appears to be a birthmark, quite distinctive. Так, тепер по кістках. Чи по м'язах дивимось зараз. Нема нічого. Во, по кістках щось. The left foot is missing several toes. The site of amputation suggests the removal of non-viable tissue in the treatment of frostbite. Ще по м'язах де щось має бути. Ну, скоріш за все. Але я не бачу нічого. Нема нічого жовтенького. Ладно, ще раз по шкірі. Це я відсканував точно. По м'язах. Це або я сліпий, або я не знаю що. Кістки. Жовтим нічого не підсвічується. На ногах це я вже зробив. Так я не поняв. Так. А, во. Що це таке? The
There's a bullet lodged deep in the upper bicep. This type of ammunition is predominantly used with a hunting rifle that hasn't been manufactured in over a decade. Alfred, I've ID'd the victim as Robert Kincaid. He was a microbiologist who worked for Stag Enterprises. Many believe the shooting was connected Альфред, а to ти Kincaid's можеш knowledge так of моментально, controversial значить, research, вже знайти although that інформацію про remains людину, да? unverified. He took a teaching І ти post in молодець. Atlanta, which is where he was reported missing. What's unusual is that they didn't go missing in Gotham. They were brought here and killed. Why? We need to track down whoever did this. Might I suggest keeping an ear out for any more of that ghastly opera music? It sounds ominously like a calling card. Так, ну припустимо. Що далі? I'm 653 going to метри. investigate the body I found overlooking Divinity Churchyard. There's a killer at large. He must be stopped. Давай. Пішли шукати. Можна зачепитись за щось, будь ласка? Во. So does Gotham, like, have robots? I could have sworn I saw a robot earlier. Хоп. Alfred, I found another body. The mutilation pattern looks to be identical to the previous murder victim. Then it appears Gotham does indeed have a serial killer in its midst. And here I was thinking this evening couldn't get any worse. I'm going to scan the body for unique identifiers. Давайте шукати. Так, спочатку шкіра. А що тут? Ой. Це якась кобіта, мабуть, да? Wound is relatively fresh, inflicted while the victim was still alive. Abrasion to the epidermal layers confirms the somewhat crude removal of a tattoo. Окей. Очки. The position of this scar indicates the victim underwent surgery to remove one of their kidneys. Що й голову пробивали, чи що? A plate made of tantalum, used here for a cranial fracture, most probably the result of a boxing accident. The victim's callous knuckles would only be acquired by a professional fighter. Alfred, the victim's name is Ella Montgomery. It appears the kidney was donated to a twin sister who unfortunately died. This seems to have been the catalyst for her boxing pursuits, and hence the cranial injury. She went missing in Huntsville, Alabama. Another person taken from outside the Gotham area. A significant detail, sir. So are these words written beside the bodies. Try and find a connection between the two victims I've found, Alfred. There has to be something linking them together. I'll try my best, sir. Давай, давай, Альфред, работай. Головушкою своєю. Так, що в нас далі? 4000 Someone метрів. killed, mutilated, and posed a body on Merchant Bridge. If I'm going to stop them, I need to investigate the crime scene for clues. Погнали. Ну, 1,5 кілометра тут летіти, якщо чесно, досить таки швидко. So who's Nightwing? Я вже не знаю, я вже разів, мабуть, з 200 казав, що мені дуже подобається літати тут в цій грі. Це реально охрененно. Летить швидко. Найгірше, мабуть, механіка польоту це була в Batman Arkham Origins. Я так розумію, що вона не належить до цієї трилогії. По суті своїй то. По-правильному. Але це також Arkham. Тому я і згадую тут. Alfred, we can add a third victim to the list. This is becoming rather ghastly, sir. It brings to mind a spate of murders at the beginning of your career. It was Halloween then, if I'm not mistaken. Turned out to be rather a long one, if I recall. I'm going to try and identify the body. Давай будемо ідентифікувати. Тіло. Опа, вушко. Що він так з вушком? Deformity on the left ear. Looks like a result of minor ear agenesis, a birth defect. Ну, припустимо. В м'язах якесь кільце. A wedding ring in the lower intestine. The inscription reads Ophelia. Дивно. The victim had a hip replacement. Scar tissue hasn't fully healed, so it must have been recent. Alfred, the victim's name is Anthony Lund.
Hospital records show he suffered with alcoholism, most probably brought on by the breakdown of his marriage. The name on the ring, Ophelia, his ex-wife. He was last seen in Albuquerque, New Mexico. That's 3 victims, all of them abducted in various places around the country. Keep looking for a connection, Alfred. Right you are, sir. The writing by the bodies suggests the killer has a higher purpose. It's as if these weren't good enough for what he has in mind. Do you think there are other victims? Yes, and I don't know what he has planned for them. Щось мені, до речі, здається, що ж в Batman Arkham City було щось подібне. Там також був якийсь вбивця. Що за звук? Звідки він іде? Ну, в грі мається на The увазі. killer is mutilating and posing as victims and then putting them on display. He left opera music playing at the crime scene. He wants them to be found. Так, а де наступне завдання? Я ж вибрав. Не поняв. А, я не знайшов, де це. Тюти. Ладно, давай тоді займемось Mad Hatter шляпником. left a hostage in a squad car near Merchant Bridge. Тут виходить вертушка розбилась, да? Тож мені здається, що не варто відкривати. There's a hostage in the trunk, but the Oh. car's wired to blow. I'll need to defuse the explosive first. Чи ти правильно придумав, Бец? Що мені треба робити? Скільки мені це треба ще разів повторити? Я чесно не зрозумів, як це працює. Просто наводив і наводив. Що далі? You found the Cheshire Cat, all grinning. But don't be fooled. Don't think you're winning. Я й не думаю так-то. Нормально тобі? Належався? В масі чеширського кота. Batman? What happened? How the hell did I end up here? Tell me what you remember. I was chasing down some rioters and the siren went all screwy. I had to pull over. Next thing I know, I'm waking up in the dark with that siren blaring. I thought it would never end. You're safe now. I'll send someone to pick you up. Давай, Cat, давай, I Сент. found one of the hostages. I'm sending you the location. You got it, Batman. Any leads on the others? I'm working on it. Just say the word and I'll go down there and make that bastard talk. It's under control, Cash. Leave it to me. Ладно, пропоную тоді, коротше, зайнятися шляпником. В першу чергу. Бо інші завдання, щось мені... Я не можу їх знайти. 23 очка навичок. Давайте я зараз прокачаюся по-бистрому, зупиняю запис. Все, щось я там попрокачував. В основному все було зв'язано з Бетмобілем. У нас там 20 хвилин я записую, що в нас далі? Що це за значок, до речі? Стрілочка вниз, що це означає? One of Oh. Hatter's hostages Ой, це я near the випадково lady клікнув. I need to find them. Пішли за шляпником. Ой. А що це вони там втикають? О, міна, до речі. Ладно, поки я цю міну бачу, давайте я її відразу тут і цей. Deathstroke's back in town. Things were gonna come Одразу нею і down. займуся. Відправляю вірус. Virus now, sir. Sir, the enemy is aware of our incursion and has sent a sizable force Давайте, to йдіть. contain it. Я говорю, тут броню ось прокачав. Spotted in the canal. Rat, look down. Вах. Direct hit on the rat.
Хрінь, 36 безпілотників, я грибу. Мінус. Ну, в мене точно швидше почала перезаряджатися ця пушка. Так. Де шахтує? Я все ж таки не розумію, де вони понабирали скільки танків. Це ж бред. Їх занадто багато. Та десь хтось один є. Ой! Ти прикалуєшся? Больно, бляха. Payload is exposed. I can use the power winch to trigger a controlled explosion. Давай будемо тригерити цей Controlled Explosion. Well fought, sir. Gotham is that bit safer for your efforts. Да, я знаю, дякую. Так, розширені завдання, і я робив шляпника. Давайте. Hatter's hostages is near the Lady of Gotham. I need to find them. Ось таке. Так, а цього треба допитати. Розказуй все, що знаєш, падло. Бігом. Start talking. I'll tell you when to stop. You want to know about Riddler? I know lots about Riddler. Much obliged. Так, на острові Блік ти мені там повідкривав деякі теми. Ось я вже предвіщаю, як це я буду це робити. Bye-bye, Arkham Я Knight. пам'ятаю, як я в Аркхем Сіті просто поза серіями, чи поза записом цілу кучу цих трофеїв шукав, це жесть. Так, це приблизне місце знаходження поліцейського. Знову ця сирена виє. Десь зверху чи що? What's with all the green question I mark wish. crap around the place? Some sort of citywide art festival? Pretty damn pretentious, if you ask me. Давайте рятувати. Знову треба зламувати. Давай. Я готовий. Ой. Блін, це не так і легко так-то. Що? Ще раз було якось швидше. The Queen of Hearts and Roses Red. Oh, be careful, Alice, or she'll have your head. Так уже тут поліцейських виставляють такими, бляха, безполезними, ну просто ніякими. Максимально. Якийсь лох, бляха, низькорослий цей шляпник може скільки поліцейських впіймати? That noise. What the hell happened to me? It's over now. I'll have you taken back to GCPD. Thanks. Cash, I've secured the second hostage. Good job, Batman. I'll send someone to pick them up. Давай, давай, веселай. Тепер наступне завдання шляпника, де воно? Hatter has 1100 a метрів. hostage near the lighthouse off Bleak Island. I need to find them. Летю, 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 назустріч пригодам. Indestructible. Let's prove him wrong. Як ж мені подобається літати в цій частині Бетмена. Я не можу, ну прямо такий кайф.
Тут летиш і See летиш. Batman, shout and charge him. Never fail. Так, і знову почала ловити ця сирена. А, воно бачу машину. Що за маяк, до речі? Зверху в нього можна зайти? Все просто так. Да, походу просто так. Ну тоді ладно. Ну, не вилазь на точку. Так. Не треба такого робити. Давай вже доставай свій пристрій, будемо рятувати. Рятувати Гаврика. Як тут вообще, тут взагалі можна зафейлити? Фух. Це, до речі, досить важко таки, знаєте. Тут треба використовувати клавіші А, Д і ліва і права клавіша мишки. He's hopped away. I'm sure he only wants to play. Return the book and then we'll find how little Alice lost her mind. Cash, the last car was empty. Так, Any word on the missing officer? Sergeant Laurie actually just showed up at the precinct. Said he blacked out. Woke up without his car. That's everyone accounted for. I don't buy it, Batman. Tench is up to something. I'll make him talk. He ain't the only one with tricks up his sleeve, Batman. Let me know if you need a hand. Or a hook. Не поняв прикола. А я ж врубав оцей режим дивитися через стіни, рентген, і там було тіло. Як так-то? А так шляпник у нас сидить в цьому. As if Wayne didn't have enough Відділку, expensive а... cars. Не поняв. Why are you doing А this? в чому You прикол asked the тоді? questions here, punk. Yeah, how about we staple your lips together? You like that? Just what I thought. I want you. GCPD. Якщо чути дзьобика, то я вибачаюсь відразу. So who's controlling the militia now that the night's gone? Та не розвертайся ти. О, Господи. Тачка, їдь, будь ласка, рівненько. Що це було? Так, здорово, хлопці, привіт. Вітаю вас всіх. Якісь гаврики сидять звичайні. Часто тут на всіх злочинців місця не вистачить. В цьому одному DCPD. Business is best when bats need killing. A mercenary's file should receive top billing. Top billing. Що за загадка? А де це я маю розв'язати? Вона десь тут одна, до речі, є. Якийсь найманець там. Що значить ціль занадто мало? Це? Ціль в темноті. Може ось це? Так, не помню. А що таке, чого ви тут стоїте? So, Mr. Wayne, been to any good parties recently? I can't believe people are actually Окей, buying тут нема нічого. Може ось? I saw it on TV. It must be true. А, во. Come, pray with me, little man. God finds Мабуть. beauty in us Чи all, ні? however deformed we are. Let me know how to pray and works out for you. Знову ціль не знайдено. Так, ну ладно. Пішли балакати з тим There be light, Deacon. Гавриком. Easy. I can do that.
Cheap pyrotechnics do not. The night returns, all filled with malice. Tell me, Batman, did you find your Alice? No more games, Jervis. Where's the other hostage? Oh, yeah, why, yes, there's 3. Oh, silly me. The answer's in the book, Batman. Open and see. Віршиками вже говориш, нічого собі. Tell me! There's no joke. Control your rage. The answer is there. Just turn the page. Опаньки. Це ж ця лікарня Аркема. Down the rabbit hole you fall, where madness reigns from wall to wall. Through the rhyming words we tumble. Ой, все намальоване стало. And Прикол. psyches crumble. Оце цікаво. Такого я точно не очікував побачити. Так, особливий режим. Welcome Десь там to крило. my wonderland. It's time to play a game. I'm here to make you understand what drives a man insane. А в поліцейському відділку всім все одно, що Бетмен там накрило, All you да? have to do is follow the white rabbit. Я, до речі, пам'ятаю, що таких ворогів. Вони були в Batman Arkham Asylum. Так, це останнє. Бах. Точно вони там були такі покрашені, як Oh, джокери. look who's here. White rabbit there wallowing. Freedom waits for the one who's following. А тобі в око. Follow the white rabbit. Hold still. Let me help you. You're late. You're late. The page is turning. Keep up, Alice. I know you're learning. Він прикольно зробили. Класно прям. Не знаю, я в захваті. What fun we had in Arkham City, dear Alice. She never looked Так, а тепер Arkham City, все правильно. until snapped and crushed. Я пам'ятаю, там була така хата Джокера. Точно. Ну, не хата, він там забарикадувався в заводі. Ну, це прям відсилки на попередні ігри. Це ж класно. Don't be late. Follow the rabbit and see your fate. Хто не дивився проходження Batman Arkham City, є на каналі. Так. На жаль, Arkham Asylum на каналі проходження немає, бо я колись сам проходив. My puppet on І для запису я цього не хотів робити. He's back again, the rabbit's head. Will you help him, Alice, or kill him dead? It's okay. You're safe. Не бійся, чувак, я тебе Sorry, врятую. Alice, it's not yet time. Another page, and I'll make you mine. Так, а після Arkham City що було? По суті, має бути в Arkham ось цей ось Knight. Так же ж? Ну да. Лицар Arkham. Ah, Hallows Eve, and Gotham burns. It's here the story twists and turns. The final chapter where we'll find how little Alice lost her mind. Oh, Alice, dear, please pay attention. Don't make me keep you in detention. Бах, бах, бах. Ой, диви, а чого цей зелений? He's here, he's here. Your death is drawing near. Так, цього мені не треба трогати. Я зрозумів. Це ж мій чувак, типу. Білий кролик. Ай! Kill the rabbit. Kill him dead. He wants your head. Cleanse those. Smash rabbit's brain. Do it,
Alice. End his pain. Так, допитуємо. Batman? Where are you, Alice? Where'd you go? Oh, this isn't right. Oh, no. Що сталося? Де тут з'явився цей чувак? What? No. I had you. Don't you see? You're mad. You're mad. You're just like me. I'll never be like you, Jervis. Правильно, так його. Так, ну виходь, я всіх поліцейських врятував і цього закрив. Хорошо. Мікро-хеппі-енд. Прекрасно. Можна навіть буде серію назвати шляпник. No, this can't be how it ends. There's tea for two. We can still be friends. Я не думаю, що ви можете бути друзями. Все, врятував всіх, я молодець. Прекрасно. Доступна модель персонажа шляпник. Ну, ось я так розумію, що 5 камер. Дивіться, ось я відкрию завдання. І особливо небезпечні це ось якраз ось вони, 5 людей. А, це загальні досягнення. Це має бути холодне пробудження, це, скоріш за все, якийсь там доктор, я забув, як його там звати точно, але він такий холодний. Тіньова війна. Це не знаю взагалі, що це. Дирижабель. З ким це може бути зв'язано, також я собі поки що не уявляю. Ладно, що ж, будемо займатися проходженням інших завдань вже в наступній серії. І в наступних серіях. Так, то, а на цьому все. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, розповідайте про це відео друзям і до нових зустрічей. Catch me if I fall.